Кількість загиблих унаслідок вибуху пекарні у Парижі збільшилася до 4. Сьогодні під завалами знайшли ще одне тіло – жінки. На місці працювали 30 рятувальників. Напередодні у самому центрі міста, я нагадаю, потужний вибух знищив пекарню. За попередньою версією, його причина – витік газу. Унаслідок пожежі загинула іспанська туристка та двоє пожежників. Значної шкоди зазнали сусідні будівлі. Dans le cercle familial et amical. З 25 евакуйованих будівель 12 мають структурні пошкодження. Архітектурна служба та поліція продовжують обстеження цих споруд. Тому тамтешні мешканці потребуватимуть підтримки впродовж довгого часу.